Остапенко Олександру, і далі будемо вже працювати. Слава Україні! Дійсно, сьогодні відбулося засідання пленуму і виконавчого комітету Народної Ради. У нас є певні напрацювання. Є члени Народної Ради, вони будуть доповідати кожен за свої питання. Я доповім за ті питання, які є моїми, да, скажімо так, які мені доручила Народна Рада і взагалі Майдан. Я, по-перше, хочу висловити слова вдячності тим людям. Я звертаюся двічі з пропозицією, якщо у вас є ідеї з будь-якого приводу поліпшення життя нашого міста і громадян нашого міста, і взагалі країни, то генеруйте. І є певні напрацювання, і навіть уже сьогодні на Народній Раді ми ці напрацювання обговорили і виносимо на ваш розсуд і на ваше затвердження. По-перше, була пропозиція про створення люстраційного комітету і народного трибуналу, який би мав змогу з боку громадськості, з боку Майдану висловлювати, по-перше, ілюструвати і звертати увагу на протиправні корупційні дії чиновників і народним трибуналом вносити до цих чиновників документи так званої народної недовіри. Я вважаю, що це дуже важливо. Це не юридична норма, але це дуже важливо, і це буде певним чином стимулювати і чиновників, і тих, які є, і ті, які будуть взагалі, да, яким ми тут на Майдані народом України, одеситами висловимо довіру. Це не стосується тільки тих, які сьогодні сидять по кріслах. Я хочу, щоб це всі дуже добре зрозуміли. Це стосується будь-якого чоловіка, якому, або будь-якої людини, якому народ, громадяни Одеси висловили довіру і інтереси, яких він повинен реалізовувати. Це дуже важливо, і ми такий документ підготовимо. І я принципово, дуже принципово, щоб був створений, скажімо так, організаційний комітет у цієї комісії з люстрації. Це не повинна бути людина-політик, так, щоб не було ніяких, це повинна бути дуже прозора, це не повинна бути людина-політик, це повинна бути людина, яка користується повагою, перш за все, одеситів і довірою, і яка не буде намірів займати жодне крісло в будь-яких представницьких чи виконавчих органах. Я прошу вас всіх, якщо у вас є пропозиції, да, це кандидатури такої людини, яка могла б користуватися нашою довірою і виносити на наш розсуд, от складати цей люстраційний список і пред'являти чиновникам, скажімо так, оцей трибунал недовіри, да, то пропонуйте таких людей, і ми тут зробимо такий список і прямо тут на Майдані проголосуємо і за їх бажанням, да, почнемо з цього приводу працювати. Це дуже важливе питання, як мені вважається. Ми ще говорили сьогодні і будемо подальше відпрацьовувати, але я вам декілька слів скажу про це. Це звернення до Верховної Ради України з приводу нашого бачення перших і основних засад, що треба змінити в законодавстві України, для того, щоб навести лад в нашій державі. Це від адміністративної реформи до реформи системи охорони здоров'я, ЖКХ, системи освіти і так далі, і так далі. Там це цілий список таких пропозицій люди напрацювали і принесли. І коли ми відпрацюємо наше бачення з цього приводу, та, і певним чином узгодимо завтра, ми вам тут на цьому Майдані цей список доведемо.